1 серпня змінюються умови отримання допомоги від держави для переселенців. На Тернопільщині розпочали збір зернових та ріпака, який урожай очікують. З дитинства жив за кордоном, але добровольцем пішов захищати Україну. Фото ветерана з Тернополя розмістили на сітілайтах у Вільнюсі. Костянтин Карцев виїхав з Маріуполя наприкінці березня 2022 року. Чоловік розповів, отримує виплати для переселенців та проживає в Тернополі. В Маріуполі в нас згоріли або знесли наші квартири, які там збирали, купували протягом все життя. Ми, наші батьки, наші дідусі, бабусі. Крім самої квартири, все те, що є там всередині, але воно або згоріло, або було знесено бульдозером, окупантами. То, власне, все, що от було, воно зникло. На запитання, на що вистачає цих коштів, Костянтин Карцев відповів. Чи вистачить 2000 на місяць, щоб отримати все, що ми отримували, скажімо так, певний час? Звичайно, що ні. Тому ці виплати, ну я так, знаєте, філософськи до цього ставлюся, ці виплати, вони допомагають нам орендувати житло в інших областях. Тобто все інше, або треба йти працювати, що ми і робимо. З 1 серпня виплати не продовжуватимуть переселенцям, які повернулися до своїх домівок. Також не виплачуватимуть гроші людям, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль, без обґрунтованих причин. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Смолій. З 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки. І не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Зокрема, з 1 вересня виплату буде припинено тим переселенцям, які з моменту ухвалення постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше, ніж 5 років, крім авто, придбаних волонтерами та переданих на потреби оборони країни, придбали на суму понад 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого коштом державного чи місцевого бюджету. Також мають на депозитному банківському рахунку кошти загальною сумою понад 100 тисяч гривень. Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, та для інших – 2 тисячі гривень. На Тернопільщині зареєстровано 75 тисяч переселенців, розповіла Оксана Смолій. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Аграрії Тернопільщини розпочали збір зернових та ріпаку. Про це під час брифінгу повідомив директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. За його словами, через війну та проблеми зі збутом посівні площі зернових зменшилися, але планують зібрати урожай на рівні минулого року. Озимого ячменю зібрано понад 6 тисяч гектарів. Урожайність, я би хотів відмітити, досить непогана. Це 6,5 тонн з гектара або 65 центнерів, що валовий збір на рівні попереднього року мав би бути. У межах 2,5-2,7 мільйона тонн зернових культур. І це несуттєво вплине на, будемо казати, продовольчу безпеку. Враховуючи так само, що значні перехідні залишки попереднього року зернових культур в області є. Ріпак – незначна площа змолочена, враховуючи те, що погодні умови не дозволяють. Зібрано 1,2 тисяч гектарів і, знову ж таки, урожайність на рівні 3 тонн з гектара, намолочено 3,5 тисяч тонн ріпаку. Аграрій з Ігровиці Тернопільського району вирощує ріпак більше 10 років. Розповідає. Ми висіваємо 100 гектарів ріпаку. Цього року ми висіяли 70 гектарів ріпаку. Ось конкретно на цій площі ми маємо 35 гектарів. Щоб вчасно завершити жнива, планують залучити додаткову сільськогосподарську техніку, каже Володимир Стахів. В області є 1,3 тисяч штук комбайнів. Крім того, прогнозується, що буде ще залучено в межах 140-150 комбайнів з інших областей. В середньому ми очікуємо, що в області буде працювати 1,5 тисячі комбайнів високопродуктивних. Також підготували елеватори. Одночасно там може зберігатися понад 2,5 мільйони тонн зернових, розповідає Володимир Стахів. За його словами, цьогоріч аграрії області збільшили площі посівів моркви, цибулі і томатів.
Якщо говорити картопля і овочі, це майже 2% приросту, по овочах майже 9% приросту. Сільгосппідприємства звернули увагу на збільшення площ під цибулею, під томатами. Цибуля майже 60% приросту площ до попереднього року. Томати 4 рази збільшено площі. І, звичайно, морква, цибуля, тобто борщовий набір десь враховано і збільшено площі. Військовослужбовцем Михайлом Гладким прощаються в Тернополі. Від дому печалі, труну з тілом бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Михайло Гладкий був бійцем гірсько-штурмової роти. Загинув 10 липня, виконуючи бойове завдання поблизу села Берестове Бахмутського району, розповів заступник начальника Тернопільського терцентру комплектування та соцпідтримки Віктор Білас. Хоробрий, вірний своїй батьківщині. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю від нелюдів та окупантів. Він боровся за незалежність нашої України, за наше сьогодні, завтра та мирне післяпереможне. Грамоту пошани та скорботи від Валерія Залужного вручили матері бійця Марії Гладкій. Також побратими Михайла передали їй прапор бригади. Попрощатися з бійцем прийшов Віктор Пахлан. Він – директор Колодненського ліцею, де колись вчився Михайло Гладкий. Школа втрачає уже другого свого учня. Він віддав найцінніше на вівтар нашої перемоги. І я думаю, що це не надаремно, і всі наступні покоління будуть брати цей приклад героїзму, доблесті, чоловічої честі. Прийшов на похорон і Віталій Гармасій. З Михайлом навчався в школі від 1 по 3 клас. Сидів з ним за партою. Запам'ятався мені як добрий, дуже добрий хлопець. Пізніше ми поступили в один університет політехнічний. Мати Михайла Гладкого, Марія, каже, змирилася з вибором сина йти на фронт. Прийняла, бо пішов закрити Україну. Він був послушна дитина, всіх слухав, всім допомагав. 5 серпня цього року Михайлу Гладкому мало виповнитися 33 роки. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянин Іван Тарн став обличчям українських захисників під час саміту НАТО у Вільнюсі. Його фото розмістили на сетілайтах міста. Іван – боєць підрозділу «Артан» головного управління розвідки. Зараз реабілітується після поранення. Фото йому запропонували зробити для проєкту «Молоді ветерани України». Вони зі мною зв'язалися, попросили, чи мене би цікавило для них відфотографуватися, щоб відкрити для європейців трошки очі на ціну українського конфлікту, скажімо так. 22 роки Іван прожив у Бельгії. Там створив свій бізнес, а кілька років тому вирішив переїхати в Україну, до Тернополя. Ще коли мені було 11 років, моя сім'я виїхала в Бельгію. В Тернопіль приїжджав пару разів на рік. Практично весь свій вільний час проводив тут. Під час локдауну я так неочікувано для себе опинився тут. Вирішив купити квартиру в Тернополі, бо я завжди вважав себе тернополянином і якби все рівно хотів тут жити. Хоча в мене вся моя професійна діяльність проходила в Європі. Але завдяки сучасним технологіям можна було працювати там, а жити тут. Коли почалась повномасштабна війна, каже, вирішив, що піде воювати. Одразу до Збройних сил потрапити не вдалося, тому волонтерив. Зокрема, допомагав українцям виїхати за кордон. Згодом поїхав на Схід і вступив до підрозділу «Артан». Розповідає, військовий досвід вже мав. За кордоном служив у французькому легіоні. З 15 років я якби закінчив коледж. Закінчив коледж і пішов працювати. Моя освіта дозволяла піти працювати на досить цікаву роботу. Я був менеджер по логістиці. В принципі, за досить швидкий час я там вже зробив якусь кар'єру, і мені стало скучно. Я якось думав, що офіс – це класно, але мені якось 19 років, я хочу побачити світ. І так появилася ідея французького легіону.
Іван служив у десантних військах. У бойових діях, каже, тоді участі не брав. Проте після служби в нього з'явилося хобі – стрибки з парашутом. Займатися цим як видом спорту почав 3 роки тому. Пам'ятаю, що дуже чекали нового сезону, було багато планів, де, як стрибати і де стрибати, але це вже після перемоги. Я стрибав тільки виключно в Україні. Якщо мені не зраджує пам'ять, 65 стрибків так. Поранення Іван отримав у Бахмуті, евакуйовуючи побратимів. Тоді йому ампутували стопу. Тоді це був самий гарячий період Бахмута. І це в самому місті, в частному секторі, при евакуації пораненого. Я, несучи побратима на ношах, наступив на протипіхотну міну. У мене загоєння трошки довше, як, не знаю чому, але ще пару якби операції, напевно, що лікарі проведуть. Іван каже, що після перемоги хоче залишитись в Україні. Після перемоги тут буде непочатий край роботи. Тому я не бачу сенсу кудись їхати. Знаєте, основне, щоб закінчилась війна і ми перемогли, а я думаю, а там буде видно. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі відновлюють рух транспорту на вулиці Соломії Крушельницької. Вчора, 13 липня, там призупинили проїзд через те, що на перетині вулиць Замкова, Грушевського, Крушельницької утворилося провалля. Це сталося через сильну зливу, каже фахівець зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Тернопільводоканал» Антон Федорців. За його словами, працівники водоканалу замінили пошкоджений асфальт. Так як вчора була доволі інтенсивна злива, я думаю, всі тернополяни бачили, частина дощових стоків потрапила в каналізаційну мережу міста. І от конкретно тут просто забагато вже цієї води було, і вона трохи вийшла на поверхню і, звичайно, пошкодила асфальтне покриття. Ми вранці перевірили, наші комунікації всі працюють, ніяких пошкоджень немає, тому єдине, що постраждало, це дорожнє покриття. Про правила безпечного відпочинку біля води та на вулицях міста патрульні поліцейські та співробітники ювенальної превенції розповіли учасникам пришкільного табору в 16-й школі Тернополя. На території міста Тернополя проводиться спеціальна операція під час літнього періоду під умовною назвою «Безпечне літо». Ми говоримо про основні правила дорожнього руху, про те, яким чином поводити себе на воді з електроприладами, з вибухонебезпечними речовинами, а також предметами. Для того, щоб наші діти були у безпеці. На заняття з поліцейськими був школяр Роман Гусак. Мені найбільше сподобалося, як нам розказували, які є, ніби що є одні пасажири, а є пішоходи. І мені було цікаво дізнатися, що хто робить. Нам потрібно знати правила дорожнього руху, щоб нам було самим безпечно і щоб нас, якщо ще не збила машина. Думаю, що це дуже важливо для дітей, адже вони мають знати, що поліцейський – це їхній друг, порадник, який може в будь-якій ситуації і допомогти. Якщо дитина, наприклад, загубилася, то потрібно, перш за все, якщо є можливість, знайти поліцейського. Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.